Привіт! Хто є новою коханою Сергія Танченця і який остаточний діагноз у сина Віктора Павліка і Катерини Рипяхової? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підписуйтесь на канал. Так, ну що, друзі, сьогодні відбудеться фінал Євробачення. Це буде о 22:00 за київським часом. І став відомий порядок виступів артистів. Першим на сцену вийде Швеція. А от наші Альона Альона і Джері Хейл вийдуть другими. Ну і загалом у фіналі виступлять 26 учасників. Лідером букмекерів зараз є представник Хорватії. На другому місці Швейцарія і на третьому Джері Хейл і Альона Альона. Ну а подивитись фінал Євробачення можна на каналі «Суспільна культура», по телеку або навіть додатку «Дія» в розділі «Розваги ТВ». Там теж можна знайти канал «Суспільна культура». Тому, друзі, ласкаво просимо. Ну і я пропоную зробити свої прогнози. Все ж, яке місце займе Альона Альона і Джері Хейл? Тому що я вважаю, що вони займуть друге місце. От як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої варіанти. Музиканти з гурту «Тембер Бланш», відомі своїм хітом «Вечорниці», Олександра Ганапольська і Владислав Лагода одружились. Урочиста подія відбулася 9 травня, ну а розважав гостей гурт «Назва», який, до речі, нещодавно брав участь у нацвідборі на Євробачення. І ще однією фішкою цього весілля було те, що музиканти покликали трьох людей, які є їхніми шанувальниками і які до цього найбільше задонатили на їхній так званий весільний збір. Ну а донати Саша і Владислав вже витратили на потреби ППО. Блогерка і дружина Віктора Павліка Катерина Рип'яхова зізналась, який все ж діагноз поставили їхньому спільному сину Михасику. Нагадаю, що малий у 2 роки не розмовляє, і Катерину це дуже бентежило. Відповідно, вона пройшла майже усіх лікарів і зробила повне обстеження дитині. І виявилося, що у сина диспраксія. Це неврологічний розлад, що полягає у порушенні координації руху. Ну і дітям з цим діагнозом складно контролювати свої рухи тіла, виконувати точні рухи і тримати рівновагу і орієнтуватися у просторі. Катя каже, що продовжить працювати над розвитком сина. Ну і зараз Михасик відвідує заняття з нейрокорекції, а також ходитиме до логопеда. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танченець нарешті офіційно підтвердив свої нові стосунки. Сергій запостив фото зі своєю піарницею Юлією Корецькою. Ну і, до речі, у Сергія був день народження 8 травня, і Юля написала, що він головний герой її фільму. Талант Сергія надихає мільйони, а Юлі пощастило надихати самого Сергія. На що Танченець відповів, що Юля – це його любов. Ну а Тоня Матвієнко випустила пісню, і ця пісня легендарного гурту «Океан Ельзи» «Друг». Вийшло дуже кльово, і я запитав у Тоні, як Слава Вакарчук взагалі дав право на виконання цієї пісні. І от що вона мені розповіла. Я Тоня Матвієнко. Сьогодні у мене прем'єра пісні «Друг». Це легендарна пісня «Океан Ельзи». І коли мені було дуже важко, коли пішла мама, Святослав мені написав повідомлення в підтримку мене, щоб я трималася, і я надихнулася цим і попросила подарувати його пісню. Він був дуже здивований, що я саме обрала її. Вона для мене близька, тому що я думала, що я залишилась одна, бо втратила самого близького друга на світі. А друзі існують, вони навколо. Пам'ятайте про це, ви не одні. І хай ця пісня задіне ваші струни душі. Спасибі. До речі, друзі, посилання на цю пісню «Друг» від Тоні Матвієнко є в описі цього відео. Заходьте і приємного прослуховування. Ну а письменниця Ліна Костенко отримала звання «Почесний громадянин міста Києва». Цим званням легендарну 94-річну письменницю нагородив мер Києва Віталій Кличко. Ну а разом з Ліною Костенко таке ж звання отримав ще й Валерій Залужний.
Співак Джастін Бібер і його дружина Хейлі чекають на поповнення в родині. Днями в інстаграм зірок з'явилися фотографії, де видно Хейлі з округлим животиком. Джастін і Хейлі познайомилися ще у 2009 році, однак їхні романтичні стосунки розпочалися лише у 2015 році. І вони постійно підігрівають цікавість тим, що то сходяться, то розходяться. А от, власне, тепер з'явилася фотосесія, де Хейлі в шлюбній сукні, а відповідно це ще одне підтвердження того, що у пари все ж міцний шлюб, і результатом цього шлюбу стане майбутня дитина. І ще трошки про світових зірок. Репер 50 Cent подає до суду на свою колишню, яка свого часу подавала на нього до суду через фізичне насильство. Звуть її Дафна Джой, і нещодавно вона заявляла, що піддалась фізичному насильству від репера. Вона також заявляла, що 50 Cent – поганий батько, який дуже рідко бачить свого сина. Ну і у своєму позові сам 50-річний репер стверджує, що пост Джой в інстаграм, який набрав понад 22 тисячі лайків, він завдав шкоди його діловій репутації. Ну а також справі про опікунство над дитиною, і він ще й спричинив наплив ненависті в інтернеті. 50 Cent впевнений, що його колишня так вчинила через те, що він хотів отримати одноосібне опікунство над їхнім 11-річним сином. Ну і адвокати репера надіслали лист його колишній з проханням видалити пост, але вона відмовилася це робити і ще й вимагає мільйон доларів від колишнього. Також Дафна просить 50 Cent припинити боротьбу за опіку над сином, уявіть собі. Ну і своєю чергою репер подав позов на колишню та вимагає теж 1 мільйон доларів відшкодування збитків, які нібито вона йому завдала. Одним словом, знову Санта-Барбара. Колишній продюсер, а зараз художній керівник Палацу України Сергій Перман в інтерв'ю Дмитру Гордону розповів про те, як його колись побив Олександр Пономарьов. За словами Сергія, це сталося ще на Таврійських іграх у Каховці. Саша тоді трохи випив і приривнував тоді ще дружину Олену Мозгову до Сергія. Не розбираючись, Пономарьов просто зарядив Перману по обличчю. Ну, а враховуючи, що Сашко професійний боксер, то дістало Сергію тоді добряче. А Перман стверджує, що між ним і Мозговою ніколи нічого не було, і він завжди вважав їх з Пономарьовим хорошою парою. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал. Ну, а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.